Слава Богу! Брати і сестри, мені є приємно бути серед вас, бачити знайомі лиця, і не тільки знайомих, але тих, кого спас Ісус Христос. Слава Богу! Мене звати Міша, я приїхав із Волинської області, село Чорниш. Я думаю, тут у вашій церкві є також наші брати і сестри, наші друзі. Сталося так, що сам не планував, але вірю, що це запланував Господь, і по милості Його я є тут, на цьому місці. І хочу разом з вами поділитися Словом Божим. Записано воно в Євангелії від Матвія, 8 розділ із 5 віршу. Це буде про сотника, як Ісус Христос оздоровив його слугу. А коли він до Капернауму увійшов, то до нього наблизився сотник, та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду й уздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: «Піди», то йде він, а тому: «Прийди», і приходить. А рабові своєму зроби те, і він робить. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої віри, такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть в Царстві Небеснім із Авраамом, Ісааком та Яковом. Сини ж царства відкинені будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться». І тієї ж години одужав слуга його. Я зачитав текст Божого Слова, де ми часто бачимо в Євангелії, Ісус Христос робив чудеса. Зціляв хворих, воскрешав померлих, допомагав людям у їхніх проблемах. І одного разу, коли він навчав, прийшов до Капернауму, сотник прийшов і каже такі слова: «Господи, мій слуга, він тяжко страждає, він хворий». І він навіть не просив Ісуса Христа, що прийди його уздоров, або зроби щось із моїм слугою, він є цінний у мене. Він нічого не казав. Ісус Христос каже: «Я іду і його уздоровлю». І цей сотник, він починає говорити такі слова: «Господи, я недостойний. Але скажи слово, і мій слуга, він буде здоровий». І він ґрунтує свою віру, або ж хоче об'яснити, каже: «Я маю під собою, хоч я підвладний, але я також маю слуг, яким кажу: роби те, і вони роблять. Тому прийди», і він приходить, і він повірив слову Ісуса Христа, каже: «Я маю, що я є людина, і я маю владу». Тим більше, можна так сказати, ти є Господь, ти є Божий Син. Наскільки більшу владу маєш ти? Достатньо твого слова. Я недостойний, щоб ти прийшов під стріху мого дому. Скажи тільки слово, і слуга мій буде здоровий. Написано, Ісус, почувши таку відповідь, він здивувався. Коли читати Євангелію, ми бачимо, що Ісус здивувався двом речам. І двом, можна так сказати, протилежним. Один раз він здивувався віри сотника, а другий раз він здивувався невірству своїх людей. Дві речі, які здивували Ісуса Христа. І кажеться, чому він здивувався? Здивався віри сотника. Здивався віри не єврея, а язичника. Наскільки була його велика віра. І Ісус Христос каже: «Іди, і як повірив ти, нехай тобі так станеться». Тієї ж години одужав слуга його. Я хотів би говорити про силу слів Ісуса Христа. Наскільки Ісус Христос має силу слів? Або ж наскільки слова Ісуса Христа, вони мають силу? І декілька прикладів хочу згадати і знову запиту. Це апостол Петро. Коли Ісус Христос навчав людей, апостол Петро, він полоскав свої сіті від того, що ловив рибу, не зловивши нічого, полоще свої сіті. Ісус Христос каже: «Петро, мені потрібен твій човен. Відпливи на глибину, закинь невід. Відпливи від берега, і я хочу з твого човна понавчати». І коли він понавчав людей, апостол Петро, він сидів, слухав Ісуса Христа, і коли він уже закінчив навчати, каже:
Петро, відпливи на глибину і закинь невід. І Петро, досвідчений рибак, він знавши, що це не час для ловлі, але каже, по слову твоєму я закину невід. Я цілий день трудився, я цілу ніч трудився, робив все, що було в моїх силах, в моїх знаннях. Я все зробив, але я нічого не зловив, але за словом твоїм я це зроблю. І ми бачимо, коли Ісус сказав, що це зробив, Петро зробив, і був великий улов риби. Слово Ісуса Христа має велику силу. Інший приклад також апостол Петро. Пливуть учні по озері, велика буря, хвилі піднімаються, човен майже заливає водою, Ісус Христос іде по воді. Учні налякались, думали, що це привид, але Ісус Христос каже, не лякайтесь, це я, не бійтеся. І Петро, він був той апостол, який знав, як випробувати Ісуса Христа, як перевірити, чи це дійсно є Ісус Христос. Коли виходять слова з уст Ісуса Христа, воно точно має збутися. Якщо Ісус Христос сказав, це слово просто так на вітер не виходить. І Петро каже, Господи, якщо це ти, кажи слово, і я йду по воді. Якщо це ти, Ісус, то скажи, нехай вода і мене тримає. Він знав, якщо Ісус скаже це слово, він піде по воді. Якщо не Ісус, він провалиться. Ісус каже слово «іди», одне невеличке слово «іди». Петро ступає, і вода тримає його. Брати і сестри, Біблія, вона повна слів Ісуса Христа, повна обітниць до кожного із нас. Ми співаємо такий псалом «Нам остається лиш довіритися». «Сказати я твой, меня веди, і он в морози і в метелицу пойдет з тобою впереди». Дійсно, наш Господь, він є сильний Бог. І слова, якщо виходять із його уст, вони просто так не виходять. Вони мають велику силу. Ще одне місце із Старого Заповіту, пророк Ілля, коли люди відступили від Господа, він каже, скільки ви можете кульгати на два коліна? Виберіть, кому служити. Якщо Господь є Бог, давайте будемо йому служити. Якщо Ваал є Бог, давайте будемо йому служити. Давайте виберемо дійсно, хто є Бог. І він взяв... Сказав, принесемо жертву, і на чию жертву Господь відповість огнем, то той дійсно є Бог. І коли Ваалові пророки, вони принесли жертву, закололи того бичка, положили на жертівник, і довший час ходять, моляться, кричать, колють себе. І мене дивує поведінка пророка Іллі. Каже, це Ілля, ти ще не приніс жертву. На твою жертву ще Господь не відповів огнем. Ти навіть ще не збудував жертівника. А він каже, голосніш кричіть. Може, ваш Бог десь там відлучився. Може, він в дорозі, можливо, він спить. Голосніш кричіть. Образно кажучи, він просто глузує із тих пророків. Він просто насміхається з них. Але коли прочитати, як Ілля жив по слову Господньому, то можна зрозуміти, чому він був такий сміливий. Коли побачити, що він був вірним Божим пророком, ми можемо зрозуміти, де бралась смілість у пророка Іллі. І коли він збудував жертівник, він каже такі слова, «Господи, я зробив усе по слову Твоєму». Тобто я нічого не упустив із Твоїх слів. І ми бачимо, Господь відповідає огнем на його жертву. Брати і сестри, і ще один приклад, це, можна так сказати, трошки негативний приклад, але про синів Громових Якова і Івана. Одного разу учні з Ісусом Христом прямують, навчають людей і йдуть до одного села, і їх не приймають. Ревність запалилася. Їх не прийняли. Як це? Господь ходить, Господь звіщає добру новину, їх не приймають. І цих двоє людей, вони також сильно вірили в слова Ісуса Христа. Вони довірялися повністю, вони все залишили, вони пішли за Ісусом Христом вслід. І кажуть такі слова, Господи, дозволь, ми зведемо огонь, як зробив Ілля, і спалимо це місто. Я твердо вірю, що якби Ісус Христос сказав «зробіть», вони б зробили і звели б огонь із неба. Вони сильно довірялися Слову Господньому. Вони чекали, якщо тільки дозволить Ісус Христос, якщо тільки скаже слово «зробіть це», і вони б це зробили. Але Ісус Христос каже, не знаєте, якого ви духа. Він прийшов спасати людей. Він не прийшов губити людей, але він прийшов, як ми сьогодні співали псалом, він прийшов, народився в цей світ, щоб спасти кожного із нас. І Євангелія, вона повна обітниць Ісуса Христа. Пророк Ісаїя говорить такі слова, трава засихає, квітка зів'яне, а слово ж нашого Господа повіки стоятиме.
Небо пройде, земля пройде, але наше слово нашого Господа, воно ніколи не пройде. Тому допоміг би нам Бог, брати і сестри, довіритись словам Ісуса Христа. Коли Він сказав, що я вас не залишу сиротами, Він дійсно нас сиротами не залишив. Коли каже, поклич до мене в день недолі, я тобі відповім, ти ж прославиш мене, то давайте дійсно будемо звертатись до нашого Господа. В день недолі, в день утиску, в день, коли в нас є переживання, звертаємось до Господа. Робімо по Його слову, і в нашому житті буде благословіння. Допоміг би нам Бог дійсно довіряти Слову Господньому. Він своєї сторони зробив усе. Апостол Петро каже, усе, що потрібно для життя і побожності, подала нам його Божа рука. Усе для кожного із нас даровано Господом. Нам лишається лише довіритись Слову Господньому. Але ми, коли читаємо Біблію, ми знаємо, що Бог вірний є в своїх словах. Допоміг би нам Бог вірити і довіратись Його Слову. Йому хай буде слава. Амінь.